Вітаю, міс Єравель. Дякую. Маестро, ваша музика електризує. Ви не хочете відсвяткувати з усіма? Вони хочуть бачити не мене, а Моріса Равеля. А ви хіба не Моріс Равель? Я ніхто. Міс Єравель, сюди! Дуже добре. Вони визнають твій геній. У першому турі вибуває Равель. Я завжди любив невдах. Вони мають розмах. Одного дня ці дурні журі пожалкують. За провал. Моріс Равель, я вас шукала. Ви створите музику до мого нового балету. Мені треба щось тілесне, чуттєве, еротичне. Ви блискучий технік, але я певен, що створити щось емоційне ви не здатні. Вам не вистачає віри в життя, Морісе. Ризикніть. Життя краще, коли є ризик. Кожен звук, кожен шум стає музикою. Я вірю, що щось з'явиться. Ідея. Я міг би вас поцілувати. Я б збрехав, сказавши, що не хочу цього. Та це може зробити будь-хто з чоловіків. Я краще створю для вас музику. В моєму житті є інший. Ви звільнили свою вулканічну натуру. Це не має сенсу. Це стольові екзерциси, а не музика. Я не написав того, що хотів. Ви можете казати собі, що щасливі. Ми обидва знаємо, що це не так. А вам що до цього? Ми обоє добре знаємо. Можливо, колись ви навчитесь любити вашу музику. Болеро. Скоро у кінотеатрах.